В ефірі новини у студії Олександр Білов. Вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Спецоперація «Бабченко». Оформити біометрику швидше. Нові можливості для кримчан отримати паспорт у Херсоні. Свободу Олегу Сенцову. Як студенти в Сумах розповіли одноліткам про політв'язнів у Росії. У Києві на Майдані Незалежності сьогодні мали вшанувати пам'ять вбитого журналіста Аркадія Бабченка. Однак з відомих причин акція отримала нову назву – «Бабченко з поверненням». На головній площі країни зараз працює наш кореспондент Руслан Халапов. Руслане, вітаю. Скільки людей прийшло і що саме відбувається на Майдані зараз? Вітаю, Олександре. На Майдан потрошки збираються люди, з більшості це журналісти та громадські активісти, але як такова акція ще не почалася. Всі активісти, що зібралися, всі вони чекають організаторів та, власне, самого Аркадія Бабченка. Нагадаю, що тут з хвилини на хвилину вже повинна початися акція під назвою «Вітаємо з поверненням Аркадія Бабченка». Також нагадаю, що це російський журналіст, опозиційний журналіст, який працював тут, в Україні. І вчора він був начебто вбитий російськими найманцями, але сьогодні, вже буквально години тому, стало відомо, що насправді Аркадій Бабченко живий. Олександре, тобі слово. Дякую, Руслане. Це був наш кореспондент Руслан Халапов з Майдану Незалежності, де нині відбувається акція «Бабченко з поверненням». Крим перетвориться на гігантську військову базу, яку Росія використовує для інтервенції в гарячі точки, в тому числі Сирію. Про це на засіданні Ради безпеки ООН заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, після анексії Криму Росія практично вдвічі збільшила кількість своїх військових на півострові і продовжує готувати кримську військову інфраструктуру для розгортання ядерної зброї. Також у своєму виступі Клімкін зазначив заперечення Росією доведених фактів про її пряму причетність до збитого авіарейсу MH17 не викликає подиву. У свою чергу, представник Росії в Радбезі Василь Небензя вимагає долучити Росію до розслідування. Ми підтверджуємо нашу готовність оказувати всевозможне содействие по настоящему транспарентному независимому следствию і не можемо прийняти безпочвенних виводів ССГ. Учитывая то, какими дурными методами работают сегодня отдельные государства, мы можем доверять только тем расследованиям, полноправным участником которых является Россия. Раніше ми бачили подібну поведінку після хімічних атак у Сирії та Солсбері. Спочатку заперечення, поширення тисяч версій, які не мають нічого спільного з реальністю. Коли Росії ловлять на гарячому, вона відмовляється визнавати висновки слідчих органів під приводом того, що не брала участі в розслідуванні. Півдоби жалоби закінчилися святкуванням. Аркадій Бабченко живий. Вбивство відомого журналіста та письменника виявилося спецоперацією Служби безпеки України. Про це на брифінгу заявив голова СБУ Василь Грицак. Про операцію знали обмежене коло людей. Готувалася вона 2 місяці. Хоча історія виявилася ісценованою. Сценарій був цілком реальний. Більш деталі в сюжеті Оксани Гуцов. Аркадій, студію. Голова СБУ Василь Грицак на прес-конференції, присвяченій вбивству відомого російського журналіста, приголомшує усіх звісткою – Бабченко живий. Його загибель інсценували, аби впіймати справжніх вбивць. Взагалі, організатор цього злочину говорив про необхідність усунення, вдумайтесь в цифру, 30 осіб на території України. Це замовлення було пробним. Нам відомі деякі прізвища потенційних жертв, деякі. Не буду їх називати, ви розумієте чому. СБУ попередило Бабченка про майбутній замах. Сама операція тривала 2 місяці. За словами Грицака, організатора вбивства затримали сьогодні в день. Ним виявився громадянин України, який виконував замовлення російських спецслужб. Вбивство Бабченка було не єдиним його завданням. Він мав закупити за російські кошти зброю і сформувати сховки у центральній Україні. Бабченко подякував спецслужбам і розповів. Про те, що його загибель була інсценованою, не знала навіть його дружина. По-перше, я не розповідаю за те,
то, что всем вам пришлось пережить, и за то, через что вам всем пришлось пройти, потому что я и друзей, и коллег хранил много раз, и я знаю это тошнотное чувство, тошнотное блевотное чувство, когда приходится хранить коллег. Вы уж извините, что заставили вас все это пережить, но по-другому просто было нельзя. Насправді, Бабченко є за що вибачатись, адже скорботні заходи почались ще вчора вночі. Люди приходили до його будинку, а в Москві квіти несли на міст, де вбили Німцова. В Києві з самого ранку під посольством Росії зібрались колеги та знайомі Аркадія Бабченка. Ініціатор акції Павло Новіков розвісив на огорожі посольства декілька десятків чорно-білих портретів. Багато колег підтримали його ініціативу. По-перше, не тільки за нього, а тому, що і Сенцов, і Балок, і наші політв'язні, кримські, в тому числі, я сам з Криму, з Севастополя. Треба було щось зробити особисто для себе, від, я не знаю, і нервів, і для солідарності, тому що я теж журналіст. Це перша подібна операція в історії спецслужб Незалежної України. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, операція дала ясну відповідь, що постійне джерело дестабілізації українського суспільства знаходиться в Росії. Оксана Гуцула, Анастасія Саєнкова, Віктор Пономарьов. Новини ЮА Крим. Державний департамент США закликає Росію звільнити понад 60 кримських політв'язнів Кремля, в тому числі Олега Сенцова і Володимира Балуха. Про це на своїй сторінці у Твіттері написала представник зовнішньополітичного відомства штатів Хізер Нойєрт. За її словами, США ніколи не визнають анексію Федерацією півострова. Підкреслюю, Крим – це Україна. Свободу Сенцову, Кольченку, Балуху, Зайтулаєву, написала представник Держдепу. Ахтем Чийгоз запросив Ангелу Меркель відвідати з ним Бахчисарай. Заступник голови Меджлісу передав запрошення під час офіційної зустрічі у відомстві федерального канцлера. Чийгоз зазначив, що потрібно активізуватися в процесі деокупації півострова. Також він наголосив на важливості присутності міжнародних спостерігачів в окупованому Криму. Чийгоз пояснив, що робота спостерігачів первинна для безпеки населення на території півострова та припинення насильства. Сьогодні в Москві відбудеться акція «День політзека» з вимогою звільнити українських політв'язнів. Про це нам повідомила громадська активістка Віра Лаврешина. Учасники ініціативи «Стратегія-30» пройдуть вулицями Москви з плакатами на підтримку Олега Сенцова, Володимира Балуха та інших незаконно засуджених громадян України. Ми намагаємося своїм приміром показати, що ми регулярно виходимо. От питерські активісти, от ми в Москві виходимо. За людей, которых, да, их обвиняют в терроризме, но их обвиняют на пустом месте. Это ни в чем не повинные люди. Дела сфабрикованы. Нет состава преступления. Мы вот об этом говорим. Пытаемся, чтобы нас услышали, ну, хотя бы, я не знаю, те, у кого еще совесть осталась. Студенти Сумського державного університету організували інформаційний флешмоб на підтримку політичного в'язня Олега Сенцова. Свою акцію провели на 16-й день безстрокового голодування українського режисера. Сенцов відмовився від їжі 14 травня. Обіцяє продовжувати голодувати доти, поки не будуть звільнені всі політв'язні Кремля. Ми вирішили провести інформаційний такий флешмоб, вийти з табличками, розказати своїм студентам, що є політв'язні, такі як Олег Сенцов, наприклад, щоб люди про це знали. Бо як не дивно, не дивлячись на те, що в новинах говориться про це, але, ну, на жаль, студенти інколи навіть про це не знають. Так, наша головна мета – це роздати листівки, пофотографуватися з табличками з людьми і розповісти взагалі, хто такий Олег Сенцов і всі інші там 60 з чимось політв'язні. Оформити паспорт відтепер можна буде швидше. Держпідприємство «Документ» відкриває нову філію в Херсоні. Крім оформлення паспортів, у центрі можна буде оформити медичне страхування та отримати інформаційну довідку про наявність або відсутність судимості. Оплатити послуги можна в терміналах прямо у приміщенні паспортного сервісу. Центр буде працювати по буднях з 9 до 20 і в суботу з 9 до 18 години за адресою проспект Ушакова, 53, вхід з боку вулиці Бориса Мозолевського. Від залізничного вокзалу до центру можна доїхати за 15 хвилин до зупинки ЦУМ. Пропускна спроможність до 400 осіб на добу, там 15 кабінок для фотографування. От ми сподіваємося, що усі кримчани, хто приїдуть в Херсон, встигнуть
оформити ці паспорти. Принагідно закликаю, ну, відмовитись від послуг будь-яких посередників, бо це абсолютно європейський цивілізований сервіс. Він виключає не потребу якихось додаткових корупційних чи посередницьких вчинків. Ще буде цього тижня відкриття центру надання адміністративних послуг в Олешках, це колишній Цирюпінськ. Це додаткова спроможність. Буде відкриття найближчим часом відповідних центрів у Каховці і у Новотроїцькому. Також ми працюємо над відкриттям їх у Каланчаку та Новоолексіївці. Муніципальна няня і дитячий набір у подарунок. У середу на засіданні Кабінету міністрів затвердили соціальну програму для дітей. Вже з 1 вересня сім'я, в якій з'явиться новонароджений, буде отримувати бейбі-букс. Він включає в себе все необхідне для малюка на перший час. Державі така послуга обійдеться у близько 5 тисяч гривень за набір. А вже з 1 січня 2019-го з держбюджету буде виділятися 1700 гривень щомісяця кожній родині на послуги з догляду за дитиною до 3 років. Також батьки безкоштовно зможуть проходити обстеження на інфекції, що передаються від матері до дитини. Це буде достатньо якісний бокс з якісними наповненням. І це є традиція в багатьох західних країнах. І сьогодні цю традицію ми запроваджуємо, саме наш уряд, для підтримки народжуваності. Ініціатив буде набагато більше, оскільки, я ще раз наголошую, для нас дуже важливим є пріоритетом це створення середовища, де будуть зростати щасливі діти. Особливою увагою треба огорнути в тому числі і питання сім'ї. І ми сьогодні теж думаємо над тим, які запропонувати механізми, які б давали нам можливості розвивати питання сім'ї. О 19:15 відбудеться брифінг СБУ щодо справи Аркадія Бабченка. На цьому я прощаюся з вами. У студії був Олександр Білов. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на UA Крим Facebook. О 20:40 зустрічайте у цій студії Мідата Халілова з випуском новин кримсько-татарською. Гарного вечора.